Ось ми можемо бачити рух вперед, танковий розворот. Ну і цим стіком здійснюється повертання. Михайло Бондарчук показує суспільному рухому платформу для перевезення. Хлопець навчається на другому курсі технічного вишу. Каже, ідея створення платформи виникла минулого року. Розробив її для військових. Я займався протягом декількох років різним електротранспортом. Це були свого роду такі легкі електробайки. І в подальшому, як почалась війна, деякі з цих електробайків передавались військовим і робились їм під замовлення. Але в подальшому найбільш перспективним для себе я визначив саме такі от дистанційно керовані роботизовані платформи, адже вони можуть виконувати саму основну функцію, при цьому не задіюючи людський ресурс самих військових. Відповідно, якщо ми говоримо про перевезення вантажу, якщо цим займаються люди, вони наражають себе на небезпеку, а якщо це платформа, максимум, що ми втратимо, це кусок залізу. Рухома платформа зовні схожа на міні-танк, бо має металеві гусениці, каже розробник. Їх встановили для більшої прохідності пристрою. Зверху металевий корпус. Працює платформа на акумуляторі. Запас ходу – до 30 кілометрів. Максимальна вага вантажу – до 200 кілограмів. Керують платформою за допомогою пульта управління. Зв'язок забезпечується на відстані кілометра. Надалі планується встановити виносну антенну з наземної станції керування, і тоді буде можливість збільшити радіус дії самої платформи до 3 кілометрів. Серед тих, хто допомагав створювати платформу – Руслан Білий. Хлопець навчається на 4-му курсі технічного університету. Каже, над розробкою працювали 2 тижні. Я приймав участь в розробці програми для передачі даних для контролю. Розраховували ємність акумулятора, наскільки його хватить, чи буде достатньо, допустимо, в якихось бойових діях. Собівартість такої платформи – понад 200 тисяч гривень, каже ректор вишу Віктор Біліченко. Використовувались кошти як розробників, так спонсорів, так і кошти субвенції місцевого бюджету Вінницької міської ради. У нас є наші викладачі, які там сьогодні воюють практично з 2014 року, і коли вони приїздили і побачили цей виріб, вони були в захваті. Не сказав, що це те, що дуже-дуже на сьогодні потрібно. На фронт платформу планують передати навесні 2024 року. До цього часу працюватимуть над її вдосконаленням, каже Віктор Біліченко. Зокрема, розробники хочуть збільшити швидкість руху винаходу з 10 до 25 км за годину. Наталя Колодій, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниця.